Нерухомість у Кропивницькому за останній рік помітно додала в ціні. Це підтверджує ріелторка з 19-річним досвідом Оксана Слатніцька. За її даними, найбільше з минулого року здорожчали одно- та двокімнатні квартири. В минулому році в цей час можна було купити однокімнатну квартиру 18-19 тисяч, то аналогічна на сьогоднішній день 20-22, а то й вище. Однокімнатні квартири на протязі всього року вони завжди є в попиті, і тільки попит зростає, автоматично зростає і ціна. Наприклад, якщо взяти на сьогодні, то запропонувати клієнтів, покупців дуже багато на однокімнатні квартири, а запропонувати, на жаль, немає що. Тому що перед Новим роком все, що було ліквідне, його розкупили. Не змінилася особливо вартість трикімнатних квартир, особливо тих, що потребують ремонту. Ось ця квартира у багатоповерхівці на вулиці Жадова наразі готується до продажу. За неї господарі правлять 27,5 тисяч доларів на рівні двокімнатної. Чому така ціна? По-перше, квартира потребує трошки ремонту, але є плюс, тому що тут є електроопалення. По-друге, поверх 10-й – це теж впливає на її вартість. І, по-третє, людям терміново потрібно її продати. Та найкращим варіантом для родини є приватний будинок, говорить фахівчиня. Тим, хто мріє змінити квартиру на дім, рієлторка радить не баритися. Скоро очікується ріст цін. А взагалі, якщо є родина, то я завжди рекомендую купувати приватний будинок. З березня буде попит на приватний сектор, на купівлю приватного сектору, тож і ціни на приватний сектор мають зрости. Саме так і вчинила кропивничанка Єлизавета Тарабарова. Змінила квартиру на приватний будинок. Каже, через стрибки цін на ринку нерухомості ледь не втратила кошти. Когда я начала продавать, вот как раз на стартовом этапе, тогда было вообще падение цен. То есть, чтобы вы понимали, там купила я квартиру, когда был прыжок, это было почти 30 тысяч, я ее купила за маленькую двухкомнатную квартиру. Когда я выставила на продажу, мне первый риэлтор говорит, 15-16, я говорю, вы что смеетесь? Сейчас вот точно так же я понимаю, что мы вовремя потом купили жилье. Мы купили за ту цену, за которую сегодня, наверное, за две комнаты у меня в доме предложат только, потому что сейчас вообще скачок цен бешеный. Я смотрела на дома, мы так смотрели туда-туда, я очень удивилась, что невозможно найти вообще что-то за нормальные деньги. Здорожчання нерухомості в першу чергу залежить від курсу долару, загальної ситуації в країні. І як тільки попит зростає, ціни на житло ростуть. Наступний стрибок очікують вже цієї весни. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.